Основне, що не передбачає зараз конструкт проєкту десталізації, про що не хоче говорити влада. Влада не хоче говорити про демократію участі на місцях. Що мається на увазі? Справа в тому, що місцева демократія – це не лише органи місцевого самоврядування. Так, це дуже важливо. Повноваження, бюджети, бюджетна десталізація, повноваження місцевих органів влади, перерозподіл і баланс інтересів. Але з іншого боку, достатньо архіважливо є складова участі громади, людей в контролі діяльності органів місцевого самоврядування. У нас виявляється, лише 20% територіальних громад мають статути міст або статути територіальних громад. 20%. З цих 20% лише у невеликої частини є пункти про громадську експертизу, про громадські слухання прописані на рівні певної логічної процедури, яка може бути виконана. Тому що, наприклад, беремо невеличке місто в 100 тисяч мешканців. Для того, щоб ініціювати місцеву ініціативу, необхідно зібрати 10 тисяч підписів. Це непропорційно. Більшість процедур, пов'язаних із участю громадян в прийнятті управлінських рішень на місцях, настільки забюрократизовані в інтересах місцевого чиновника, що реалізувати не громадські слухання, не громадську експертизу, не збори мешканців за місцем проживання, не провести петицію через рішення міськради, просто неможливо. Тому що процедура ініціювання подібних інституцій, інституту, вона є настільки складною, що громадяни не можуть це зробити. Далі. Дослідження, яке проводилося в 2013-2014 році Українським незалежним центром політичних досліджень і Центром досліджень проблем громадянського суспільства, показали, що фактично реалізованих місцевих ініціатив зараз в Україні протягом 2013-2014 років лише 17 реалізованих громадських експертиз. Тому що процедури проведення громадських експертиз рішень, які результативні, виключно маю на увазі. В місті Полтаві були підвищені тарифи на місцевий транспорт комунальний. Громада вирішила, що це є не виправдане підвищення тарифу. Вони провели громадську експертизу, довели до кінця всі процедури, довели, включили через збирання підписів, включили в порядок денний сесії міської ради це питання, обговорили на сесії і фактично знизили тарифи, знайшли додаткові джерела фінансування місцевого транспорту і знизили проїзд місцевому транспорту. Це певний інструмент впливу громадян на прийняття рішень і контроль.